І я попрошу трошки більше подробиць от про нинішню ситуацію, про ці останні обстріли, наскільки багато, наскільки сильно збільшується чи зменшується інтенсивність, наскільки руйнівні результати? На жаль, обстріли продовжуються, і безпекова ситуація залишається дуже складною насправді. Це стосується і не тільки Херсона, це і Береславського району. Ворог продовжує в Береславському районі, саме місто Береслав, регулярно обстрілювати, в тому числі застосовуючи важкі озброєння і каби знов. Завчора у нас, на жаль, нас дві людини загинуло. Станом на зараз вже троє маємо поранених. Ворог використовує некеровану зброю переважно, тобто це артилерія, РСЗВ, і обстрілює житлову забудову, житлові квартали, гуманітарні об'єкти. Тобто, ну, це терористична тактика, яка спрямована на як можна більше наших цивільних людей, щоб загинуло, щоб отримало поранення. Пане Юрію, щось змінилося, бодай, відколи трохи відсунули російські літаки від лінії фронту, коли стало менше, чи не стало менше кабів насправді? Певний час їх взагалі не було практично, після того, як відпрацювала наша ППО. Зараз вони, ну, значно, скажімо так, скоротили кількість вилітів і... Ну, по-іншому працює, скажімо так. Я не можу всі деталі казати, там більше наші військові скажуть вже, що можна, але на деяких ділянках вони взагалі намагаються не працювати вже, вони бояться. Пане Юрію, от всі ці обстріли, зрозуміло, що під загрозою, під, точніше, прицілом, інфраструктура українська зараз, морози для останніх зим, останніх років, мінус 10, мінус 15 градусів, це вже серйозна температура. Як взагалі витримує, як ви встигаєте підновлювати, латати якісь ушкодження в цьому комунальному господарстві? Ну, насправді, у більшості ситуація, вона задовільна. Приєднані домогосподарства до електромереж, до водопостачання, теплопостачання. На жаль, є в нас і громади проблемні, це населені пункти, там, на жаль, цього немає, тому що вони безпосередньо поруч з Дніпром, і там значні руйнування. І виконувати зараз ремонтні роботи дуже складно, тому що навіть і обстрілюють ці бригади, які виїжджають для того, щоб проводити ці роботи. В самому Херсоні так само в нас найбільш проблемним залишається наш корабельний район. Там працюють так само техніки для того, щоб відновити, і потрохи мають вони результати, але значні зусилля спрямовані ще й на оперативне відновлення пошкоджень, які в нас залишаються після обстрілів, тому що час від часу, на жаль, ворог пошкоджує нам критичну енергетичну інфраструктуру. Пане Юрію, і я попрошу вас допомогти поглянути за лінію фронту на ту частину Херсонської області, яка нині тимчасово окупована. З'являється інформація про нові зусилля, наприклад, побудинкові обходи, нібито з прицілом на майбутні вибори, нібито для того, аби з'ясовувати, хто є, пропонувати паспорти тим, хто іще не взяв, і так далі. Чи це відбувається? Що говорять? Чого хочуть окупанти? Насправді тиск на наших людей, він там постійно. І психологічний тиск, і фізичний тиск ми фіксуємо, і застосування насильства до людей, які відмовляються або отримувати паспорта, або чоловіки, які відмовляються вставати на військовий облік у російські в лапках ці військомати, які створені. Щодо виборів, ну, вони відзвітувалися, окупаційна адміністрація, що більше 200 виборчих дільниць вони підготували на паперах, але ми розуміємо, що ніяких виборів там не буде. Це знов шоу, які вони зроблять виключно для власної аудиторії, а результати намалюють, які самі захочуть. Тиск на людей стосовно військового обліку, він зараз значно посилився. І це говорить про те, що, можливо, в майбутньому примусова мобілізація після цих так званих виборів, вона дійсно може бути. І це дуже великий ризик зараз для наших людей, які там залишаються. Тобто просто збирання даних нібито під вибори є фактично створенням реєстру призовників імовірних? В тому числі.
Скажіть, будь ласка, от іще одна річ, яка може вражати. Житлово-комунальні послуги і платіжки, які приходять у зруйновані квартири. Чи досі залишається ось така обставина? В деяких є такі окремі випадки, і постійно проводиться інформаційна робота, що власник повинен звернутися до або до місцевої адміністрації, або безпосередньо до, якщо там мова йде про газ, до Херсонгазу, повідомити про те, що зруйнована навіть просто труба. Да? Тобто будівля може бути ціла, але немає послуги по запостачанню. Цього достатньо для того, щоб вже не нараховувалось транспортування газу. Тому що поки людина не повідомить, автоматично воно, ну так, згідно законодавства, воно проводиться. Дуже швидко, насправді, виїжджають, от якщо ми продовжимо говорити про Херсонгаз, вони дуже швидко виїжджають на обстеження для того, щоб зафіксувати це, зробити відповідний акт. Цим, насправді, системно проблеми немає. Але от обставина, про яку я говорю, це по той бік лінії фронту, що окупанти намагаються не тільки тероризувати людей, фактично визискувати абсолютно за все, в тому числі і надсилаючи в зруйновані будинки ось таку, такі платіжки, які, мовляв, треба ще оплатити. Крім того, от зараз дивлюсь на повідомлення, нові податки на транспорт і майно з юридичних осіб хочуть брати гроші за вантажівки і в майбутньому, в перспективі, обіцяють такий новий податок поширити ще й на приватних осіб. Так і є. На тимчасово окупованій території, на жаль, от той механізм, про який я розказав, він не працює. І виїзні роботи от таких комісій на огляд, вони не проводяться. В деяких громадах, які поруч з Дніпром, там взагалі присутність окупаційної адміністрації, вона фактично вже і немає, тому що вони бояться там знаходитись. Вони час від часу приїжджають, якісь прийоми проводять, і знову уїжджають або до Скадовська, або до Генічеська. Стосовно податків, да, вони зараз намагаються максимально вижити з людей, з підприємців, які залишили всі ресурси, тому що чудово розуміють, що час в них закінчується, скільки їм там ще залишилось знаходитись на нашій території, тому ну, таке пограбування, да, воно є. Пане Юрію, і про паспорти ми згадували. З'являються повідомлення, що, зокрема, у Старобільську окупаційна влада примусово видає документи іноземних громадян або осіб без громадянства тим людям на тимчасово окупованих територіях, які не погодилися взяти російські паспорти. Як багато насправді людей, хто ще не взяв ці паспорти? Тому що, наскільки я розумію, і це ж не тільки, припустимо, в частині Донецької області чи Запорізької області, але на Херсонщині так само без цього паспорта неможливо отримати медичне обслуговування, поспілкуватися із лікарем, неможливо отримати там, не знаю, вугілля, наприклад, от в цей холодний період, або що. Тобто виходить, що ймовірно, велика кількість людей вже має ці документи, чи ні? Ви праві, вижити зараз без цього російського паспорту дуже-дуже складно на цих територіях, тому що це неможливо отримати медичні послуги, неможливо працевлаштування, неможливо навіть спокійне пересування по цій території, тому що відношення на блокпостах до людей з українськими паспортами зараз, ну, скажімо так, дуже особливо. Але я можу сказати, що люди, які, незважаючи на от всі тиск, всі ці умови, які відмовились отримати ці паспорта, вони там є. Їм дуже складно, вони виживають фактично зараз, але вони зайняли таку принципову позицію, це їх форма спротиву. А як багато таких людей, пане Юрію? Я не можу сказати, на жаль, що їх більшість. Тому що дійсно, якщо ми говоримо про більш-менш великі населені пункти, там це просто неможливо. Але невеликі населені пункти, там де є город і є можливість виживати сам в рахунок самостійних ресурсів якихось, там такі люди є. Тобто там, де просто може бути мінімізовані контакти з якоюсь офіційною владою, так, хто управляє в цей момент на місці. Скажіть, будь ласка, чи зараз взагалі
українські активісти, представники влади, як ви, якось взагалі маєте зв'язок із іншою частиною, з нині непідконтрольною частиною, зокрема Херсонської області? Чи от тримати цей зв'язок, припустимо, зараз вже стає дуже небезпечним для людей по той бік фронту? Це дуже небезпечно для цих людей, але зв'язок ми маємо з усіма нашими громадами. І ми чудово розуміємо, що там відбувається, яка гуманітарна ситуація. І я вдячний кожному, хто, зважаючи на всі ці ризики, він продовжує допомагати, надаючи таку інформацію. Вона насправді дуже ж допомагає і наближує день звільнення всієї нашої території, всіх наших людей. Тому що люди дають інформацію, ви розумієте, не тільки гуманітарного характеру. Дякую дуже, пане Юрію. Спасибі за сьогоднішню розмову. Я бажаю вам сил витримки і, звісно, душею з херсонцями. Дякую. Дай Боже, аби обстрілів було менше. Спасибі. Юрій Соболевський на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».